Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як дуже просто та швидко створити безшовний паттерн в додатку Affinity Designer. Схема така: якщо елемент знаходиться по ширині, це буде позиція X, якщо по довжині, це буде Y. Також, в залежності з якої сторони знаходиться елемент, зліва чи справа, ми будемо або додавати, або віднімати. Я вже підготувала артборд розміром 5000 на 5000 пікселів та розкидала елементи по ньому. Вибираємо розділ трансформації, вибираємо елемент, дублюємо його та в залежності від його позиції вибираємо відповідне віконечко. Отже, в мене це буде позиція X з лівого краю. Ми маємо в полі X, де 519,9, додати розмір нашого артборду і має вийти 5519,9. Таким чином елемент переміститься точно на свою позицію. З правого краю робимо так само, але вже будемо віднімати розмір артборда. Знову виділяємо, дублюємо і там, де X стоїть 5530,9, пишемо 530,9. Тепер попрацюємо з довжиною. Знову виділяємо, дублюємо і там, де Y стоїть 458,4, додаємо та пишемо 5458,4. Так робимо з усіма елементами з цієї сторони, якщо такі є. Тепер з нижніми елементами виділяємо, дублюємо і там, де Y стоїть 4952,9, віднімаємо розмір артборду та пишемо мінус 47,1. З угловими елементами робимо все по тій самій схемі, тільки 4 рази. Тепер створюємо прозорий шар маску, переміщаємо туди наші елементи та зберігаємо. Все, ваш безшовний паттерн готов. Я дякую вам за перегляд та до наступних відео.